Стан дуже важкий. Сьогодні його переправили гелікоптером з міста Дніпропетровськ до міста Києва. Ми всіляко, хлопці, збираємо допомогу для того, щоб підтримати його сім'ю, дружину, яка перебуває поруч з ним постійно. Підтримуємо, чим можемо цю людину. Сьогодні він має вижити, бо стан дійсно дуже складний. Опіки нижні нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, опіки обличчя, і саме складне це ураження верхніх дихальних шляхів, бо фугас це специфічний заряд, який діє, опікає легені внутрі.